рік в колгоспі, вони залишилися ні з чим. І ви, коли їхали територію сільської ради, ви бачили, пойде руїни, те, що залишилося від колгоспу, який був одним із найсильніших підприємств Полтавської області. І не тільки в Полтавській. І все це діяння одної особи і спільників, розумієте? Тобто ми не можемо нічого зробити, люди розовірилися, тому що вже і давність, скажімо, певних документів. Ну, просто люди не вірять уже в те, що справедливість може настати. А слідчі органи, ну, напевно, я думаю, що була мотивація якась. Ну, ще ж більшість власників – це люди похилого віку. Це ті люди, які вони не є захищеними, які на сьогоднішній день і навіть піти в сільську раду дати комусь доручення на представництво інтересів – це проблема. Вони обирали на зборах представника, жінку, вона член виконкома, вона зверталася з листами, зверталася до депутатського корпусу, до Верховної Ради, до Генерального прокурора з цих питань. Ось зрушило з місця, тобто, вроді би поновили кримінальне провадження, тобто справа перебуває на розслідуванні. Але факт залишається фактом. Люди залишилися без майна. Навіть якщо справа дойде до логічного якогось кінця, майна вже майже немає. І повернути в нього не можна. Його неможливо це відновити, повернути. Майно пішло. Людина пише, да, я не розраховувався в 2005-му. Ну, слава Богу, 2015-й. І де ці майнові паї? Він написав, я пішов на пенсію. І приклав ксерокопію трудової книжки. Я пішов з агросфери на пенсію. Був і пішов. А майнових паїв не залишилося, вони випарувалися, чи куди вони ділися? А залишки? Залишки ще є, і цими тракторами він продовжує красти пісок і продавати людям по 400 гривень за прицеп, красти ґрунт і передавати його теж людям, розумієте? Тобто, коли ми зайняли принципову позицію, ми стали ворогами. І пішла дискредитація наша, скажімо так, і заступника, скажімо, без фактів, без нічого, що ми заважаємо, ми там створили злочинне якісь угрупування, що ми там... До речі, ці слова злочинне угрупування, це слова, з якими звернулася до нас людина, мешканець села Ваташкова. І з цими словами ця людина звернулася на гарячу лінію Кабінету міністрів. І це стосувалося інших людей, які проживають на території сільської ради. Прізвище їх Зозу. Вячеслав Іванович, думаю, продовжує. Ну, було таке звернення нашого громадянина, проводилося розслідування по цьому факту і виїжджали, тому що вже терпець урвався у простого мешканця сільської ради. Коли від нього почали вимагати 300 гривень за те, щоб витягти його автомобіль, бо він застряг в ямі, яку прямо на вулиці зробили своєю технікою пани Зозулі. Ну, дивіться, стосовно лісхозу, ми зайняли принципову позицію. Люди почали звертатися, що днем і ночі йдуть вирубки. Вивозиться тяжелою технікою ліс. Ми звернулися до лісу. Ці питання озвучилося на сесії сільської ради неоднозначно депутатам по округах на місці і депутати акумулювали це тут на пленарних засіданнях. Ми прийняли рішення звернутися до всіх лісхозів стосовно надання інформації ночних, про нічні вирубки. Ну, можете зачитати, да, Марія Юрійовна? Ну, у нас було рішення 26-ї сесії, 6-го скликання від 31.07.2014 року. Це рішення піднімалось на сесії депутатами сільської ради. Іншими, навіть не мною. І це на виконання цього рішення ми вирішили звернутися до всіх лісових господарств, які працюють на території нашої сільської ради, а їх декілька, і задати їм питання, яка ж в них кількість лісових угідь, що вони на них роблять, чому йде вночі вирубка, чого лісовози йдуть ночі по селу, наприклад, мешканці села Головач, не могли зрозуміти. Причому вони йдуть на такій швидкості, що не завжди вписуються в поворот. Розбиваються дороги. Поэтому... За які ніхто ж не платить за користування, ніхто їх не ремонтує.
Люди не можуть зрозуміти, чого розбита ґрунтова дорога. І елементарні речі люди задавали, де ми можемо купити дрова. У нас є три лісхози на території, десь приблизно 5 тисяч гектарів в адміністративних межах, скажімо, підлісового господарства, відповідно земель. Де елементарні речі, якщо по нашим дорогам йдуть лісовози, якщо по нашим дорогам, які б'ються і не ремонтуються, люди елементарно бояться вийти в ліс і купити, ну, де купити дров. Тобто люди задавали такі питання. Ми розіслали всім загальне питання, до кого звертатися, по якій ціні можна купити і як вирішити ці питання з значними вирубками. І де є відповідальні особи, по яким земельним, по яким ділянкам, де лісники, лісничі, тобто ці всі питання регулюються, да? Ким вони регулюються. І ми отримали відповідь, по-моєму, тільки з Новосажарського лісхоза, да? По інформації, де нам казали, що нічних вирубок не проводиться, вирубки планові проводяться з 8 до 5 години, все остальне – це, ну, не робота лісхоза. Хоча факти нам кажуть по-інше, тоді у нас почалось... Люди почали інші питання задавати, хто ж проводить вирубки в нічний час, розумієте, тобто, коли йдуть лісхози, коли йдуть лісовози. Тому, скажімо, це викликало неоднозначну реакцію, скажімо так, у лісників, які тут працюють. Це і Семиділка, той же Володимир Віталійович, це і Зазуля, і інші особи, які зв'язані, скажімо так, з переробкою сировини. Це Кравченко Олександр Олександрович, який 16 років чи 20 років веде підприємницьку діяльність, на жаль, і не сплачує ні податків, і незвісно, де бере сировину, а вагонними партіями, на жаль, йдуть, кожен день він одружає свою машину, ну, як би, лісоматеріали в невідомому напрямку. Ну, стоїть питання, откуда ж, скажем, если зарплата лесника там порядком 1500 гривен по декларации, откуда у, скажем, людей, які працюють на нашій території лісниками, машини, откуда техніка, откуда кошти, які, ну, явно не підкріпляються деклараціями. Ці питання задають люди, на які требують від нас відповіді. Или ви прикриваєте цих людей? Или ви в справі з ними, или ми принципово розказуємо людям, що ми звертаємося, ми отримуємо відповіді, ми надаємо відповіді, які нам надали їхні керівники. Це не дуже не подобається людям, таким як Зазуля Григорій Миколайович. Да? На жаль, ми направили листи в облліс громадянину Тараненко Юрію Миколайовичу. Ми бачаємо конфлікт інтересів, да, так? Вся сім'я працює в лісхозі. На території домогосподарства стоїть пілорама, скажімо, яка оформлена на його батька. Ну, люди задають, ну як же так, каже, що по ночам привозиться ліс, тут же ж пиляється і утром розвозиться. Ми не можемо пояснити цих питань і... Кажем, перевірте, тому що, ну, явно тут конфлікт інтересів, тому що державне підприємство, люди на державній службі отримують гроші з бюджету і тут же ж мають підприємницьку діяльність безпосередньо на цій території. Відповіді ми на сьогодні не направили. Мирон, зачитайте, будь ласка, лист до Тараненка і відповідь від Красюка, яку ми отримуємо. Ну, ми звернулися, останнє наше звернення було 15.07.2015 року. Ми зверталися до Полтавського обласного управління лісового господарства Тараненко Юрію Миколайовичу. Ось у нас є повідомлення, відправляли ми. От. Ми запитували, яким чином проводиться вирубка, чому в нас відбувається створення стихійних звалищ на території, які належать лісогосподарським підприємствам. Це відповідальність лісогосподарського підприємства, відповідальність лісників. От. Але створюються стихійні звалища, здійснюється забор піску, тобто риється котлован. А туди звозяться пеньочки, які... І не тільки пеньки, тобто місцевому населенню, я декілька разів зустрічала місцевих, які в цей котлован висипають, ну,
мусор. Я задавала питання, на що ви це робите. Мені була відповідь про те, що лісники це дозволили. І це не єдиний випадок. Наприклад, там, де я мешкаю, по вулиці Лісовій, такі сміттєзвалища створені біля будинку номер 1 і біля будинку номер 18. Тобто, відповідно, в будинку номер 1 живе сім'я Юхно, у будинок 18 він в спадщині належить сім'ї Зозулі. Там вони приймають спадщину. Тобто, біля цих будинків є котловани, в які відбувається зброс мусора. Ці котловани знаходяться поза межами населеного пункту, оскільки в нас вулиця є межею населеного пункту і належить на території відповідного лісового господарства. Ми таку схемку направляли лісовому господарству. Ось у нас є направлена така схема, де намальована межа, де намальовано відповідно, де ці сміттєзвалища знаходяться. Одне вони ліквідували, ось нам підписалося, що ми ліквідували, але більше возвинені там. Але така ситуація не тільки, це те, що я, наприклад, бачу кожен день. Така ситуація в інших, на інших підприємствах лісового господарства, в інших лісових масивах. От. І вирубка відбувається постійно, люди питають. Люди бояться самі звертатися, оскільки коли людина похилого віку, вона живе в селі, вона сам на сам залишається своїми проблемами, якщо вона кудись звернеться, а вечором до неї можуть прийти або підпалити траву рядом з будинком, що прийдеться викликати швидку і пожежну допомогу. Людина втрачає свідомість, тому що вона бачить, що реально пожежа йде до її будинку. Вона не буде нікуди звертатися. У мене такий вопрос. Скажіть, ну я розумію проблему, да? З одної сторони, ви робите свою роботу, люди совершають определені поступки. Чому це все відбувається? Люди звикли робити те, що їм хочеться. Вони ми переставимо заслон. Ми говоримо, що, ну, смотрите, от із практики своєї я вам скажу, 10 років я почав працювати сільським головою. 100 разів ти чоловіку поможеш в вирішенні його питань загальних. Да, ну вони виникають у всіх. Тому наняти управлінець, менеджер, який вирішує ці питання по території. Мене вчили в Академії державного управління, до речі, я маю ступень магістра, управляти відповідними територіями. Я спеціаліст, я професіонал, я знаю, як це робити. Коли ти чоловіку допомагаєш вирішити всі питання, всім, бо я найнята особа, я отримую заробітну плату з їхніх податків, і допомагаю, все нормально, ти хороший, ти на місці. Коли не звертається 101 раз до тебе і просить вирішити в свою пользу якісь питання, які всупереч закону йдеш, все, ти стаєш ворогом. А в селі специфіка, да? Є родственники, є кумов'я, є, ну, інші особи, які круг певний мають. Да? От чому я принципово не хожу нікуди, ні на день рождения, ні на свадьбу? Тому що якщо я піду на одну свадьбу або на якесь родинне свято, я повинен до всіх йти. Я цього не роблю. Я закритий для іншого спілкування, для неформального спілкування. Будь ласка, в кабінет, будь ласка, в сутки дзвоніть мені, в мене цілодобовий телефон не відключений, я прийду на допомогу. Ну, я прийду на допомогу в межах закону. Ну, коли просять допомогти. Хорошо, це я зрозумів. Ну, смотрите, ночью йде порубка, да, машини виїжджають. Кто-то разрешил, лесники, предположим, разрешили, неважно, да? Кто-то сделал это дело. Но есть же еще кто-то, кто должен остановить это, ну, кроме вас. Це покладено на органи, скажем так, внутренних справ, да? Ну, на жаль, сейчас сложная ситуация, скажем так, на сходе страны, то есть и наши милицианты выполняют обов'язки не притаманні їм. Поэтому, скажем, дільничний може це призупинити, опергрупа може це призупинити, БЕП може це призупинити. Ну, повірте, якщо в БЕПі два чоловіка, а район має відстань. Поэтому ми, скажем, і просимо, скажем, неурядові організації, такі як воєнно-патріотичний клуб «Айдар», будь ласка, поможіть патрулюванню. І у них є договоренності, скажімо так, з органами внутрішніх справ стосовно співпраці.
То есть покрыть такую территорию практически неможливо. Если, то есть милиция на сегодняшний день не успевает. Просто, я вам скажу честно, я дуже поважаю нашого начальника милиції, він дійсно нормальний чоловік, і дуже багато зробив, Єміс Володимир Віталійович. І, до речі, ми з ним навчалися в одному інституті, на одному курсі практично. Скільки звернень про крадіжок у нас не було за 10 років, ні одну особу не притягнуло до відповідальності. Просто навіть ніхто не шукає, на жаль. І тому ці об'єднання, скажімо, утворення тієї самоорганізації населення і інших осіб, які хочуть допомогти органам внутрішніх справ, вони, скажімо, на сьогодні можуть нам допомогти. Я думаю, що цього питання може додати Євгеній, який є представником таким, знаєте, чому в мене довіра до цих людей? Тому що вони своєю кров'ю доказали. Вони доказали, що вони патріоти, їх купити неможливо. А чому нам важко? То, що ми не беремо грошей, да? І нас звинувачують, що ми з когось вимагаємо гроші. Повірте мені, я людина з вищою юридичною освітою. Я знаю антикорупційне законодавство. Ну вже я прийшов би до людини і вимагав би з неї кошти, за те, що вона має трактор. Ми, наоборот, допомагаємо людям стосовно їхньої підприємницької діяльності або фермерської діяльності. Ну, ніколи ми взамін не просимо щось за це. Скажіть, ситуація до Революції Гідності, вона така ж була? Ні, зараз люди трошки стали, скажімо так, мудріші, трошки освіченіші, більш розкуті, да, то есть на сьогодні вже змінюється, скажімо, сознання людей, змінюється, ну, поступово. Воровство лісу раніше було в такі ж масштаби? Зараз стало більше, чесно скажу, воровство, тому що, скажімо, безкарність, вона породжує інше, скажімо, то, що, люди побачили, вкрав, і ніхто не наказав. В следующий раз він краде в два рази більше. Поэтому, можливо, скажімо, ці об'єднання, які є, люди, які патріоти, які доказали, можливо, вони стануть, скажімо, на заваді розкрадання цих і допомоги органам, скажімо так, внутрішніх справ. Думаю, що Євгеній тут, можливо, щось додав з цього питання.